У Тернополі свято футболу. Три дні на центральному стадіоні обласного центру, також на майданчиках педагогічного університету та спортивної школи з футболу відбуватимуться футбольні поєдинки серед діаспорних команд у рамках чемпіонату світу. Наш край уже вчетверте приймає чемпіонат світу з футболу серед команд діаспори. Цього року у спортивних поєдинках зустрінуться гості з Іспанії, Румунії, Угорщини, Польщі та Білорусі. Сьогодні відбулося урочисте відкриття турніру, а нагородження та визначення переможців відбудеться у суботу о 17 годині. Ми виграли того року чемпіонат світу серед українців з діаспори. Думаємо не залишити кубок і цього року, так надіємося, але це вже будемо бачити, нехай виграє найкращий. Ці хлопці, які приїхали із Румунії, це все наш приїзд організував Союз українців з Румунії, де держава виділяє нашому союзі союзових грошей. Наш представник з Мараморщини є заступник голови по державі, перший заступник. І вони підтримують цю акцію – футбол. Зараз ми приїхали 18 хлопців, з яких три хлопці ми тут закінчили фізичне виховання в 1996 році. І зараз ми хочемо побачити Тернопіль, а так само університет педагогічний, чим більше факультет фізичного виховання. А в нас настрій дуже, дуже добрий. Дуже задоволені, що взагалі відбувається таке дійство в місті Тернополі, в рідній Україні. Практично вся наша команда народилася в Україні, але зараз на даний момент проживають на території Республіки Польща.